А ти вже знаєш про дві сторони однієї вигоди? Картка вигода стає кредитною. Разом з карткою ти отримаєш кредитний ліміт до 200 тисяч гривень. Пільговий період до 62 днів. Нарахування 1% балами за покупки в епіцентрі. Кешбек 1% від покупок у торгових мережах та інтернеті. Можливість користуватися карткою з допомогою зручного мобільного додатку та сучасних технологій Apple Pay, GPay та Garmin Pay. А також вітальні бонуси. Замовляй!